Я попрошу вашої уваги, брати і сестри, ми будемо йти до молитви, але попросив би, щоб ми ще побоствували трошки. Хай Бог допоможе нам, кого одолюває сон, попильнуйте ще трошки. Казав Христос до учнів своїх, щоб вони пильнували. Хай Бог допоможе нам, вислухавши ще Слово Боже, таке насичне собрання сьогодні, Слово, псалми, хай Бог допоможе нам також вислухати Боже Слово. Послання до Тіта, другий розділ, я прочитаю з перших віршів. По 8, а потім з 11 вірша. Ти же говори то, що сообразно здравим ученням, щоб старці були бдітельні, степені, целомудрені, здраві віри, любві, в терпенні, щоб старіці також одівались прилічно святим, не були клеветниці, не порабощались п'янству, учили добру, щоб розумляли молодих, любіть мужей, любіть дітей. Бить целомудреними, чистими, попечительними в домі, добрими, покорними своїм мужям, да не порицається Слово Божє. Юношей також увіщевають бить целомудреними. Во всьому показує себе образець добрих діл, учительстві чистоту, степеність, неповрежденість. Слово є здраве, неукорізнене, щоб противник був посрамлен, не імея нічого сказати о нас худого. З 11 вірша. Ибо явилась благодать Божья спасительная для всех людей, научающая нас, чтобы мы, отвергнувши нечестие, мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке. Ще одне місце і Слово Боже, один вірш, перше послання, вірніше, друге послання Тимофія, перший розділ, сьомий вірш. Ибо дал нам Бог духа не боязни, но силы любви и целомудрия. Слава нашему Господу, братья и сестры, что мы сегодня виявили таке бажання прийти в Дом Божий. Як перший брат говорив, що бажання Давида було посвящати храм Господній, созерцяти красоту Божу. Другий брат говорив, щоб нам істинну красоту відрізняти від ложної. Те, що блистить, кажуть, не все золото, що блистить, так буває. Блеск для міра, призрак тлєнний, ми співаємо в псалмі такий. Браття, сестри, те, що блистить в світі, не все воно буває таким гарним і прекрасним. І багато людей беруть від цього світу, беруть це, що красиве, блистить. Я хочу зупинити нашу увагу, також брат говорив за те, щоб ми не лжесвідетельствували. Я хочу звернути нашу увагу на Слово Боже о целомудрії. Ми в більшості говоримо до молоді, кажуть, сестри, браття, молоді, ваші відносини до свадьби і так далі. Але я хочу звернутися сьогодні, Словом Божим, до всіх, і до молодих, і до старших. І навіть Біблія в перших рядках Слова Боже каже «старці, щоб були целомудрені, старіці». Це є і для служителей, для єпископів, Боже Слово каже, що був такий, то є зразок, образець здравого учення. Браті, сестри, браття, зауважу, що багато хто відійшли від цього образця, вибрали друге учення. Я не буду на цьому зупинятися, хочу поговорити разом з вами, щоб ми, Слово Боже призиває, щоб ми, отвергнувши нечестя і мирські похоті, целомудрено, праведно жили в нинішньому віці. За це слово я не знаю, чи в світі говорить целомудрія, поміркованість. Я думаю, що немає такого слова. А може й не говорить. Може знають десь в лексиконах так. Віруючі знають, що це таке. І не тільки треба знати, браття, сестри, нам, а поступати так. Біблія призиває нас, Боже Слово, щоб ми праведно, целомудрено жили в нинішньому віці. Що таке целомудрія? Це є нравственна чистота, чесність, непорочність. Чистота движущихся мотивів. Я взяв цей словник, дещо прочитав. Невинність, українське слово говорить, помірковано жити. Не просто як-небудь, як цей світ. Невинно. Невинні діти Божі. Невинність християнки, християнина. І це досить цінно в Божих очах. І Боже слово призиває нас, браття, сестри. Ви скажете, як я так мало маю сили? Я маю так мало мудрості, не вистачає мене сили протистояти тому, що все відкрито сьогодні, і щоб целомудрено жити, можливо і неможливо, браття, сестри. І Біблія відкриває нам Боже Слово, каже, що Бог нам дав духа не боязні, но сили, любві і целомудрія. Там написано духа з маленької букви.
Є Дух Святий, Божа благодать, коли Він ізлив серце наше хрещення Духом Святим. А то возрожджений говорить про наш возрожджений розум, наш дух. Коли ми покаялися, коли ми прийшли до Господа, то ми повинні, наш ум повинен бути обновлений. І я хотів би зупинити нашу увагу на цілемудрія духа нашого, потім душі і тіла нашого. Так само, браття, сестри, Біблія призиває, і ми повинні в це вірити, що Бог дав для нас і силу дав, дух сили, дух любві, про любов багато говорять, але Божа совершенна любов дана в наше серце Духом Святим вилита, возрожджений наш ум і цілемудрія дано від Господа, щоб ми жили праведно і цілемудрено в нинішньому віці. Це касається всіх сфер, браття, сестри, і молоді, і старших людей. Я сказав, що старці, щоб старці були. І Біблія, Слово Боже, призиває, які повинні бути старці. Ми вже думаємо, що ми якось дійдемо. Старші люди, це правильно, закалені в вірі, які пройшли всі трудності. Для них, можливо, цей блеск цього світу, для них це чужде. Браття, сестри, но Біблія каже, щоб ми були вірні аж до кінця нашого життя. Не до 70 років, а ще 5 я вже не цілемудрено проводжу своє життя. Ні, Біблія каже, щоб ми були вірні Господу і цілемудрено, праведно жили в нинішньому віку. Бить цілемудреними, чистими, говорить Боже Слово. Біблія призиває, Боже Слово, цілемудрення духа, берегіть дух ваш. Книга пророка Малахії ми читаємо, і там написано за чоловіків, які поступають небрежно або проти своїх жінок. Написано, ви заставляєте жон облівати сльозами жертвенник Господень. І запитують навіть Господи, Боже, а що ви такого зробили? І Господь каже, я був свідетелем між тобою і жіною юності твоєї. Я не приймаю твоїх молитв, даров, приношення того, що, тому що заставляєш, такі обставини зложилися в домі, чоловік так зложив, що жінка може плакати. І каже Слово Боже далі, берегіть дух ваш, і ніхто не поступай віроломно проти жени юності твоєї. Браття дорогі, це цілемудреність нашого духа. Дружина повинна в молитві, благодарення, благодарити Господа за люблячого батька, чоловіка, який дав йому Бога. Якщо сльозами, то сльозами радості. Виливати перед Господом, щоб була почута молитва. І каже, даби не було вам препятствия в молитвах. Но коли молиться один в одній кімнаті, другий в другій, тому що сварки, нема такого життя, браття, сестри. Написано, Господь стає між нами. І каже, спитає за чоловіка, як я поступав з своєю дружиною. Дорогі браття, хай допоможе нам Господь. Берегіть дух ваш, говори Слово Боже. Цілемудрення духа. Щоб він не був знову якийсь опорочений. Щоб ми не забули того. Біблія говорить, Слово Боже, звісно, це є боротьба. Дух желає противно плоті, плоть противно духу. Це є боротьба. Но ми повинні, написано, якщо духом вирішаєте діла плоті, то живі будете. Слава Господу! Сеющий плоть, от плоті пожнет тління, сеющий дух, а духа пожнет жизнь вечною. Є люди, які не замічають цього, або навіть замічають і кажуть, нічого погано, нічого. З жінкою можна так поступати, і друге, є свої порядки, є закони свої. Є чоловічі поради, як поступити, як добре зробити, щоб все якби поставити на своє місце. Браття і сестри, хай Господь допоможе нам. Написано, що оскверньоний їх ум і совість. І люди живуть по стихіях цього світу, по цих законах. І Біблія каже, що навіть такий дух блуда, каже, є внутрі їх. Ви знаєте, таке все обнажене, все відкрито. І часто небожствуючі браття можуть десь подивитися щось, якусь нечистоту, і це все. І оскверняється наш ум і наш дух, браття, сестри. Нема дерзновіння к Богу. І приходить навіть, буває, що нечистота якась, подивився, браті і сестри, сьогодні було слово, хтось за цим стоїть, нечистий дух. Хай Господь допоможе нам. Написано, соединяєшся з Господом, єсть один дух з Господом. А соединяєшся з тим, те, що світське, мирське, чи ці, які ходять сьогодні, написано, теж стає однею плоттю, браті і сестри. І написано, у кого вой, стони і роздори, хай Господь сохранить нас, зберегти наш дух цілемудрено, праведно жили в нинішньому віці. Є ще, браття, сестри, цілемудрення душі. Написано в Слові Божому, що
каковы мысли в душе человека, таков и он. От ми провіряємо себе на основі Слова Божого, що я думав вчора, що я зараз думаю в собранні. І Біблія охарактеризовує, що такий він є на самом ділі. Мислі людини. Слово Боже проникає до розділення душі, духа, состава його і судить помишлення і намірення сердечне. Йому дадімо отчет. І тому-то целомудрие наших мислей, браття, сестри, чистота, щоб були чисті мислі наші, о горнім, о небесном, що ми дивимося, браття, сестри, що ми сьогодні вникаємо, які наші очі, куди вони направлені, це целомудре нашої душі, наші мислі, що ми сьогодні чуємо, про що розмовляємо, про що ми обсуждаємо, дорогі браття, сестри, що ми читаємо навіть, якісь романи і так далі. Буває, браття, сестри, що коли ходиш неправильно або якимись помислами, то проявляється нецеломудре навіть в снах. Сон якийсь страшний присниться, якийсь нечистий і так далі. І якщо ми будемо боствати, Слово Боже каже, і бути возлюбленим у Господа, то возлюбленому дає свій сон. Вразумітельний, предостерігаючий буває. Браття, сестри, як це важно мати целомудрія, щоб бути праведно, целомудрено жити в нинішньому віці. Біблія, Слово Боже, призиває нас. І псалом, ми чули сьогодні, брат говорив, що душа моя тебе, як жаждуша земля. То є душа лине до Бога. Жажді душа моя к Богу живому. Целомудрено, праведно жити, це душею бути. Целомудрено перед Господом, наша душа, наше тіло і наш дух. Мислі наші, думки наші, що ми бачимо, браття, сестри? Як добре написано до Авраама, сказав Господь, ході предо мною і будь непорочен. Це теж целомудрие. Я так зауважую, браття, сестри, думаю, що це таке порок і непорочність. І розсуждав так, прийшов до такого висновку. Коли Слово Боже касається людини, людина кається, сознає свої проступки. Коли Дух Святий облічає, вона це приймає облічення. Коли вона хоче оставити цей гріх і оставляє його, не смирається з цим, не ховає десь далеко, то це є непорочність. Людина йде по путі непорочно. Буду ходити по путі непорочно. Буду ходити непорочності серця моєго посреді дома моєго, не тільки в собранні, посреді дома моєго, непорочно. Це є непорочність. Людина стоїть на путі непорочному. Да, бувають якісь, але людина не ховає себе, вона виносить на світло. Вона знає, що з цим гріхом не можу, вона йде в ісповіданні, вона кається перед Господом. Це є путь непорочний, непорочно. Порок, браття, сестри, це коли людину облічає Дух Святий, Боже Слово. Браття, може, служителя дають наставлення, людина противиться цьому всьому. Це є порочний, оскверньоний ум і совість. Порок буває. І як важливо нам провіряти себе. Браття, сестри, я себе, а ми кожен себе. Господи, на якому я шляху стою? Брат дає облічення. Знаєте, зараз немає цього. Написано «стидливість і целомудрие». На одному такому рівні написано послання до Тимофія, за жон написано, щоб со стидливістю і целомудрієм. Український перевід каже, з невинністю, соромливістю і невинністю украшали себе добрими ділами. Ви знаєте, я так думаю теж, думаю, що таке, ну немає, не хватає тої стидливості. Чого так? Раніше, коли мене облічав брат чи служитель, як сказав, мені казалося, що я каюся 100 разів в цьому всьому. Казав, Господи, я більше такого ніколи не буду робити. Покраснієш, десь опустиш голову. Брат сказав облічення. Братя, сестри, сьогодні кажеш сестрі чи брату, поправ своє положення, така одежа неприлічна. Подивилась на тебе так. Хто ти мій такий, що таке? І пішла собі тихенько. Як? Не покрасніє, нічого не скажеш. Браття, сестри, потєра, стидливості і целомудрія. Написано, браття, сестри, щоб ми стидливість, целомудрія в одному раді. Стид являється защитою від спокус і гріха. Ми скажемо, що колись люди не стидилися, браття, сестри. Після крихопадіння вони вже стидилися. І стид присуще.
Написано, що, звісно, не стидіть благовістування Христове, нам треба не стидатися цього, благовістувати ім'я Господнє, за ім'я Господнє віддавати своє життя, душу свою полагати. Не стидіть благовістування, говорить Слово Боже, но те, що, браття і сестри, треба стидитися, гріха треба стидитися. Від нього треба втікати. Браття, сестри, і Господь каже через своє слово, навіть Єремія і другі пророки каже, не стидяться, делають мерзості. Вони навіть не стидаються, нема стида в них. Браття, сестри, осознання своєї вини перед Богом, перед людьми. А коли потеря стида, ця людина стає на путь гордості. І гордим Бог противиться, смиренним дає благодать. Браті і сестри, непокора і так далі. Це є путь, коли людина стає, коли немає цього стидливості і целомудрія. І тому-то хай допоможе нам Господь со стидливістю, целомудрієм проводить наше життя. Целомудрія нашого тіла. Написано і дух, душа, і тіло. Браті і сестри, і брат сказав Сірожа, я підтверджую його думку так само, що те, що в нашому дусі, в нашій душі, воно відображається в нашому тілі. Кажуть, що тіло, там, воно не наслідує Царства Божого, браття і сестри. Тіло є храм живущого нас Святого Духа. І ви, куплені дорогою ціною, прославляйте Бога і в тілах ваших, і в душах ваших, які не свої, но від Бога. Бог дав нам життя, Бог дав нам тіло, прекрасне, браття і сестри. І Бог дав нам здоров'ячко, ще яке маємо. І комусь дав білий волос, дав чорний волос. Благодари Господа, не поправляю. Сестри, хай допоможе вам Господь, щоб, написано, честь свою не обрізали. Це є правильно. Честь для жінки носити косу. Волос. Так багато сьогодні відступлення. І ми кажемо, звідки приходить, браття, сестри, для світу це нормально, для тих, які дорогою широкою, це нормально. Для тих, хто дозволяє собі зайти в парикмахерську, я не знаю, колись браття ходили в парикмахерську, я ніколи не чув, щоб сестра зайшла. Я знаю, що таких вилучали чи на замічання брали. Якщо десь було таке, браття, сестри, сьогодні прекрасні реклами, хороші прически для жон, по знижках для всієї сім'ї, і дівчаток ваших пострижуть, і вас обстрижуть, браття, сестри дорогі. Це є потєра честі целомудрія жінок. Украшення. Чом украшаються сьогодні жінки? Дорогі сестри, хай допоможе вам Господь. Слово Боже каже, щоб ми поступали правильно, благорозумно, целомудрено. Жили в нинішньому віке. Викуплені дорогою ціною. Боствуйте, що ми говоримо, як ми поступаємо. Храніть ваші тіла, целомудрена одежа, прилічна, як прилічно святим. Так написано, украшали себе жони. Хай Господь допоможе вам, дорогі сестри, і нам всім, браття, боствувати в нашому житті. Що ж для того зробити, браття, сестри? Апостол Павло каже, я усміраю і порабощаю тіло моє. Бігу. Ми повинні бути в здравому ученні. Ми повинні управляти нашим тілом. Не тому, що вона нам диктує, нам хочеться його пожадливості виконувати. Ні, ми повинні. Наш дух повинен брати верх і сказати, що якщо це неправильно, нечисто, я ніколи не вдіну цієї одежі. Щоб совласти більше проходить і так далі. Воздержуватися, браті і сестри. Написано, воздержуйтесь від всякого рода зла. Хай Господь допоможе нам, браті і сестри, щоб ми сьогодні багато, і навіть із віщества, піщі люди дозволяють собі, знаєте, поїв хорошо, все потім, пості мало пробуваємо, і бере плоть вверх. Хай Господь допоможе нам, браття і сестри, щоб ми правильно поступали в нашому житті, наше тіло, ми управляли нашим тілом. Якщо треба йти в собрання, а йому хочеться спати, то нам треба тілом нашим управити так, щоб воно встало, і понести його в собрання, браття. Сестри дорогі, так буває багато, що люди, кажуть, спати хочу, голова болить. Іди в собрання, помолися, і Бог ісцелить твою голову, і будеш здоровенький. Я говорю за тих, звісно, що не можуть, звісно, є болезні, люди не можуть, але є люди, які не хочуть, нема желання йти в собрання. То я кажу, що треба йти, бігти в собрання, і голова перестане боліти. Цініть собраннями, общення зі святими, може в цьому собранні, може в слідуючому, може в вечірньому. Бог проговорить до тебе, до твоєї душі.
Можливо, завтра буде якась опасність, буде випробування, спокус багато буде. І ти не будеш знати, як поступати. Бог пошле слово через псалом, через вірш, через проповідь, скаже для тебе слово. І завтра не буде пораження, ти вийдеш побідітелем, бо Бог укріпить твоє серце. Слава Господу! І сьогодні Бог говорить, я вірю, браті і сестри, і знаю, що це Боже слово, воно живе і дійсне. І тому-то Боже слово предлагає для всіх нас, для старших, для старушок, учить молодих любити дітей, любити чоловіків, безцепеними, мудрими, целомудреними жили в нинішньому віку. Я не знаю старця, браття, я не можу зрозуміти старця, який йде в шортах, по апартментах. Я їду часом автобусом, дивлюся, старець брат, уже скоро вже переход, в шортах йде, молодіж там ходить, все. Ті ноги треба ховати вже. І щоб вони йшли до Господа, в Дом Божий, каялися і молилися перед Господом, щоб наша душа з Богом зближалася. Ні, дінуться і ходять так, браті і сестри. Де це світ? Я не говорю за сестер, це взагалі безстидство неприлічне і нецеломудрено, коли вдіває сестра бруки чи шорти. Хай Господь допоможе нам, дорогі сестри і браття, поступати благорозумно. Біблія призиває, Боже Слово, праведно, целомудрено жити нинішньому віку. Кажуть, як всі ходять. Кажемо, сестра не краситься. Та всі красяться. Сестра, не всі є богобоязнені Божі діти, які поступають целомудрено. Вони плачуть, можливо, день і ніч, які хранять себе, є браття, які поступають благорозумно. Хотілося б підтримати тих братів і сестер, які живуть свято, целомудрено, праведно в своїх домах, в церкві Божій, вони є світильники. Хай благословить вас Господь, ваша прилічна одежда, ваша внутрішність, ваш дух, душа і тіло. Сохраніть себе в чистоті, аж до явлення Господа Ісуса Христа. Праведно, целомудрено, помірковано або невинно, невинність. Дорогі сестри, браття, молоді, може я мало так сказав для вас, але хай Бог допоможе вам хранити себе, свої чувства, і дух ваш, і душу, і тіло. До свадьби нельзя, не можна, гріх обніматися, цілуватися. Люди дозволяють собі, потім свадьба, потім ще щось скривають. Кажуть, нас все було, крім гріха цього, блуда не було. Браті і сестри, бувають такі печальні історії, потім не можна жити. До свадьби не можна розірвати їх, так люблять один одного, зустрічаються часто, а після свадьби не можна з'єднати їх, тому що гріх не дає життя. Отвернемо всякої нечестя. Біблія, Слово Боже, каже, благодать Його навчає нас, що ми, отвернувши нечестя, мирські поході, праведно, целомудрено жили в нинішньому віку. Слава нашому Господу! Поможи мені і всім нам, Господь. Ми благовінні, схилим коліна, подякуємо за слабрання нашому Господу. Йому слава повіки. Амінь.